У пів на 12-ту годину навпроти облдержадміністрації розпочалася церемонія вручення ключів від нових автомобілів. Передає їх голова ОДА Степан Барна. Аліна Мельниченко працює лікарем в Ласківецькій амбулаторії Теребовлянського району 13 років. Сьогодні приїхала на вручення. Без машин це взагалі була катастрофа. Радіус обслуговування надзвичайно дуже великий. Для того, щоб добратися до найближчого, наприклад, у мене 4 села, найближчого населеного пункту, куди дільниця моя належить, це треба було витратити півдня часу. Всі виклика треба було обслуговувати, треба було просити або сусідів, або люди самі приїжджали, або треба було підлаштовуватися під громадський транспорт, щоб було надзвичайно некомфортно. Ключі від нового авто отримує директор Великогаївської амбулаторії Оксана Луцька. В нас один автомобіль вже є, мікроавтобус. Єдине, що цей автомобіль ще використовується громадою для транспортування пацієнтів, яких наша громада доставляє на гемодіаліз, і тому деякі дні він зайнятий. Просто і тоді все рівно нам треба транспорт, щоб лікарі попадали на виклик. Ми обслуговуємо 5 сіл, навіть 6, і в принципі нам є куди пересуватися. Сергій Головецький – директор Бучицького центру первинної медичної допомоги, в який входить дві амбулаторії. За його словами, центр обслуговує 63 тисячі 121 особу. Зараз у нас вся техніка як-то застаріла, 90-х років, УАЗи, Ниви, який розкид багато топлива йде, а дані автомобілі є економні і якість медицини буде покращена в сільській місцевості. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука, при закупівлі транспорту були встановлені вимоги Міністерства охорони здоров'я України. Це мав бути автомобіль з високим клієрансом, мав бути повнопривідним, але нам не вистачило коштів на повний привід, і тому ми закупили, ми деякі вимоги не витримали, тому що з повним приводом коштував автомобіль більше як 500 тисяч гривень. А сьогодні в нас є обмеження не більше як 500 тисяч гривень. Машини ще на номерах. То зараз йде процедура встановлення автомобілів на облік. 19 таких автомобілів передадуть до 19 нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Решту автомобілів передадуть до 10 реконструйованих амбулаторій. На закупівлю цього транспорту з державного бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень. У Бережанський район передадуть 3 автомобілі для амбулаторій сіл Стриганці, Куряни і Саранчуки. У Бучицький район 2 автомобілі для амбулаторій сіл Зубрець і Трибухівці. Один автомобіль відправлять в амбулаторію села Зозулинці Заліщицького району, ще один в амбулаторію села Базаринці з Бараського району. У Козівський район передадуть 2 авто для амбулаторій сіл Будилів і Городище. По автівці в амбулаторії у селах Вижгородок, Якимівці і Юськівці Лановецького району та амбулаторію Старого міста Підгаєцького району. Нові автомобілі будуть також в амбулаторіях у Скорик Підголочиського району, у селах Ласківці, Долина і Лавче, Буданів і Дарахів Теребовлянського району. 4 машини відвезуть до амбулаторій сіл Мишковичі, Ангелівка, Баворів і Почапинці Тернопільського району. У Мерщівський район 3 авто для амбулаторій сіл Більче Золоте, Шершенівка і Кривче. Один автомобіль в амбулаторію у селі Увисла Гусятинського району і в амбулаторії Борсуківської та Великогаївської об'єднаних територіальних громад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини.